100-та окрема бригада територіальної оборони Волині створила комунікаційний центр. Як повідомили на сторінці бригади, першочерговим завданням центру є збір оперативної інформації від населення стосовно потенційних загроз та надзвичайних подій. Особливо це стосується прикордонних з Республікою Білорусь районів Волинської області. Інформація має стосуватися підозрілих дій та явищ, що можуть становити потенційну військову загрозу.